У світі мистецтва. Веди, Біблія та Коран є невичерпним джерелом творчих пошуків у різних видах мистецтва і для різних культур. Кожен народ має самобутній світогляд і, відповідно, по-своєму переосмислює багатий матеріал священних книг людства. Архітектурним втіленням образів і мотивів вет стали великі й малі храми, присвячені численним ідуїським божествам, зведено їх як в Індії, так і за її межами. Квіткою Лотоса здіймається над постійною. Океанським узбережжям, храм Сур'ї в Конариці, Індія, споруду прикрашають величні скульптурні зображення загадково усміхненого Бога Сонця. Це не просто божественне помешкання, але й колесниця Бога, що має 24 колеса часу. Кожне колесо уособлює певну шкалу часу від атомного до всесвітнього. Унікальним є храмово-монастирський комплекс в Аджанті. Це прямовисна скеля у вигляді підкови з 29 печерами. Близько двох тисяч років тому тут оселилися ченці, які поступово перетворили стіни свого пристановища на справжній витвір мистецтва. Більшість створених ними фресок мають солідний вік, але й досі вражають виразністю, вишуканістю малюнка, яскравістю і майстерним добором кольорів. Згідно з Кораном, першим храмом людства є кааба, святиня Мекки. тому мусульмани вважають його найсвятішим місцем на землі. Слово кааба арабською буквально означає куб. Усередині храму три стовпи підтримують дах, а на стелі висять сотні золотих і срібних ламп. На східному куті кааби встановлено священий чорний камінь, оправлений у срібло. Ймовірно, це уламок метеорита, але давні мудреці вважали його символом людської душі, що сяє під троном Бога. Не менше за священний камінь вражає уяву паломників величезне чорне полотно, на якому золотою ниткою виткано мусульманський девіз. Загалом ісламська архітектура, що виникла в VII столітті на Близькому Сході, сягнула дуже високого рівня, араби створили нові, до того часу невідомі типи будівель. До таких, зокрема, належить знаменита восьмигранна мечеть, кубат, а сахра, купол скелі, храм, увінчено куполом, прикрашено мозаїками і мармуровими колонами. Мінарети на рівні з куполами, типова ознака мусульманського зодчества, це високі стрункі вежі, з яких служителі муедзини закликають вірян до молитви. Іслам забороняє зображувати Аллаха і живих істот у будь-яких видимих формах, тому, на відміну від християнства, неживопис. І не скульптура, а слово зберігає откровення Корану в часі. Араби досягли вражаючої майстерності в мистецтві каліграфії. Стилізовані візерункові написи, цитати з Корану, поєднуючись зі складними геометричними, зірчастими і рослинними орнаментами, нагадують про безмежність Бога і всесвіту. В ісламському світі високо цінують орнаментальне оформлення стін і порталів будівель, килимів та виробів художніх ремесел.